привіт! Мене звуть Богдан Буткевич. І це проєкт журналістських історій в Ютубі «Без цензури» спеціально для порталу «Цензор.нет». І сьогодні ви дізнаєтесь, хто ж хоче влаштувати в Україні дефолт і як це пов'язано з водою до Криму. Всі відповіді в кінці цього відео. Поїхали! Нещодавно стало відомо, що народний депутат Олександр Дубінський, якого напряму пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським, раптом був призначений куратором по партійній лінії для виборів місцевих, які відбудуться восени 2020 року, по Херсонській області. Подивіться цікаве відео з його виборцями там. Дубінський Олександр Анатолійович, избран депутатом в Киевской области 94 округ. Я приехал только сегодня. В Херсоне до этого был несколько раз как отдыхающий, как человек, который здесь проводил еще журналистам общественные приемные программы «Гроши», которые я вел на протяжении, дай бог памяти, 6 лет. Поэтому с городом знаком, с жителями, надеюсь, познакомлюсь ближе, потому что буду у вас частым гостем. І це досить дивно, адже мажоритарний округ, по якому Дубінський став депутатом, знаходиться в Київській області. Що ж зацікавило людину, яка зробила статки та кар'єру на каналі Коломойського 1+1 у Херсонській області? Людину, яку мер Дніпра Борис Філатов, який, нагадаю, є екс-бізнес-партнером Ігоря Коломойського, називає ось так. Так от, що ж цю людину зацікавило в Херсонській області? І як це пов'язано з дефолтом? Нас же убеждали до 2014 года, що плохо плясати під дудку Росії, но хорошо плясати під дудку Штатів. Зараз ми почали під дудку Штатів плясати, як-то лучше не стало. Я не хорошо про Росію в даній ситуації. Я говорю про те, що плясати під чужую дудку плохо завжди. Вне зависимості від того, зліва чи справа роздається цей прекрасний звук. Олександр Дубінський – це той персонаж, чиїми вустами олігарх Ігор Коломойський видає в інформаційний простір те, що не може сказати сам. Це той самий депутат, у якого мама любить скорість і одночасно який є власником купи квартир у місті Києві, які він, напевно, заробив під час своєї дуже стражденної і мученицької, можна сказати, журналістської кар'єри. Так от на днях Дубінський виклав у Фейсбуці наступний пост. Подивіться. Правда, цікаво те, що буквально через кілька годин він його видали. Подейкують після того, як йому особисто позвонив Коломойський. Але не суть важливо, пост був. Отже, Дубінський продовжує майже кожен день викладати щось, що напряму пов'язане з дефолтом. Нагадуємо, що олігарх Ігор Коломойський, патрон пана Дубінського, багато разів говорив про те, що дефолт є для нього і бажаним, і дуже крутим варіантом. От, будь ласочка, вирізка з його інтерв'ю газеті Financial Times. Тож, Коломойський вважає, що дефолт – це прекрасно. Ну, правда, прекрасно для нього, а не для країни. Чому? Тому що саме в такий момент, в момент дефолту, можна за безцінь скупити державні активи. Скупити для того, щоб потім їх, як завжди, використати по максимуму і скинути з плечей. Приблизно так само, як вчинив Коломойський із футбольним клубом «Дніпро». І от раптом улюблений ведучий олігарха заговорив про дефолт. Чому ж? Чи не тому, що олігарх Ігор Коломойський дуже хоче дружити з Російською Федерацією, особливо коли ти витіснув соросят з уряду? Якщо ми будемо купувати від Росії напряму, ми будемо залежати від її, извините, понтів. Смотрите, а так ми від неї не залежимо, від її понтів. Тепер, якщо дозволите, з точки зрення, ну ви спросили, я відповім, дозволите? С точки зрения экономики. Потому что, знаете, я с одной стороны, я прекрасно понимаю, что нельзя экономически укреплять государство-агрессор, которое развязало на территории Украины войну. С другой стороны, есть вещи, которые у России мы покупаем до сих пор и покупали. Это газ. История о том, что он из Словакии к нам заходит реэкспортом из Европы, это брехня. Тот, кто вам это говорит, он врет. Чистая брехня. Насправді, українська економіка знаходиться в достатньо складній економічній ситуації, фактично передкризовій. Падає вже який місяць поспіль промислове виробництво, падає рівень ВВП
дуже великі кошти не доходять до державного бюджету. На тлі цього на днях президент Володимир Зеленський поміняв уряд молодих технократів на уряд олігархічної єдності, в якому кожен з великих олігархів має свою квоту. При цьому Захід дуже холодно прореагував на цю зміну уряду. І навпаки, з економічної точки зору дуже чітко дав зрозуміти, що з Україною не все гаразд. От, наприклад, відомий інвестбанк Morgan Stanley рекомендує виводити гроші в Україні і не купувати більше українські єврооблігації. Захід показує тим, що прекрасно розуміє, що відбувається. Тобто процес приборкування молодого президента, найвидатнішого, ще буквально недавно, лідера сучасності, якого тепер добирають до своїх рук старі і недобрі олігархи, прізвища яких вам всі прекрасно відомі. Що цілком можливо, може привести до серйозних проблем у співпраці з Міжнародним валютним фондом. І все це на тлі того, що світ входить в величезну економічну кризу. Падає нафта, падають слабкі валюти, інвестори перестають видавати гроші і чекають кращих часів та хочуть віднайти деж дно. Плюс пандемія коронавірусу, яка до України ще поки що за великим рахунком не дійшла, але неодмінно дійде. І пройти цей етап без допомоги МВФ Україні буде дуже складно. І це ще ми не згадуємо про те, що в травні місяці в Україні знову чергові дуже великі виплати по зовнішнім боргам. Давайте не забувати, що співпраця з МВФ означає, що МВФ висуває достатньо серйозні політичні та економічні вимоги. Наприклад, прийняття нарешті законопроекту, який унеможливить повернення Коломойському Приватбанку. Натомість ми бачимо, як люди Коломойського почали активно просувати тему дефолту. І це при тому, що наразі з економічної точки зору для дефолту ніяких причин нема. Докладніше про це зараз вам розкаже економічний експерт, екс-співробітник Національного банку України Любомир Шавалюк. Економічних передумов для оголошення дефолту в Україні немає, тому що досить нормальне фінансове становище в уряду, досить великі резерви у нас, досить непогано поки що відбувається розміщення державного боргу внутрішнього. Зрештою, 2 місяці тому ми розмістили єврооблігації за рекордно низькою відсотковою ставкою. Тобто гроші є, чим платити є, і в принципі з економічної точки зору нічого не загрожує нашій співпраці з нашими партнерами зовнішніми. Тож, як ми бачимо, розмови про дефолт людьми Коломойського – це геть не випадковість. А тепер давайте повернемось до раптової появи у лютому Дубінського у Херсоні. Здавалось би, що може цікавити медійну чистку олігарха Коломойського в регіоні, де у цього олігарха ніколи ніяких інтересів не було? А тепер давайте згадаємо, як влада Зеленського останнім часом дуже активно почала просувати тему відновлення водопостачання до окупованого Криму. Голова фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія, новий прем'єр-міністр пан Шмигаль, новий міністр закордонних справ пан Кулєба. Ці далеко не останні люди, всі буквально за останні кілька тижнів, зробили заяви про те, що знову потрібно пустити воду північно-кримським каналом до анексованого півострова. А тепер давайте згадаємо ще і заяви екс-народного депутата від блоку Петра Порошенка пана Хланя про плани уряду об'єднати Каховський канал та північно-кримський канал в публічне відкрите акціонерне товариство «Вода Таврії». Для чого, спитаєте ви? Та для того, що північно-кримський канал як державне стратегічне підприємство не має право співпрацювати з окупованим Кримом і подавати туди воду, а публічне акціонерне товариство може. Тобто, оно уйде все від нас. Мы не будем регулировать, пойдет вода в Крым, не пойдет вода в Крым. А тут вот на медне наш президент Владимир Александрович, он нам пообещал, не подача воды в Крым, это, кроме всего прочего, один из факторов борьбы за Крым. Давайте разберемся с тем,
наскільки важливою є вода нині в цьому регіоні. Питання не тільки в тому, що, звичайно, без води нічого не буде, а в тому, що після того, як вся вода з Північно-Кримського каналу пішла на Херсонську область, Херсонська область отримала від цього величезний поштовх в економічному розвитку. Я думаю, ніхто з вас, друзі, не пропустив те, що на прилавках українських магазинів та супермаркетів нарешті з'явилася величезна кількість українських овочів та фруктів, а не турецьких, як раніше. В більшості своїй все це якраз таки з Херсону, який нарешті отримав велику кількість води і можливість вирощувати дуже багато різних культур круглий рік. Як ви розумієте, все це викликало приплив до Херсону великої кількості грошей. І як тільки десь з'являються великі гроші, туди одразу падає взір любителя легкої наживи та легких грошей Ігоря Валерійовича Коломойського, який чітко вловив, що заради міру з Росією президент Зеленський цілком може піти на договорняк по Кримській воді. А хтось же має цю воду продавати, і це буде не державна компанія. І от якраз тут і полягають економічні інтереси Ігоря Коломойського, який сподівається створити таке собі водне Росукренерго, яке і буде торгувати з Росією і отримувати надприбутки. Тому поява Дубінського там є абсолютно не випадковою, саме з цієї точки зору. Коломойський дуже хоче посадити на цю водну, чи то пак золоту жилу, свою людину. І нарешті повертаємось до дефолту. Тобто до ситуації, коли держава перестає платити по своїм боргам і розпродає свою власність. Тобто про ситуацію, коли найпростіше заволодіти найсмачнішими шматочками державної власності. Відповідно, олігарх Ігор Коломойський цілком може грати на пониження. Тобто домагатися дефолту всієї країни задля власної вигоди. Тобто обвалити економіку всієї країни задля доступу до кримської водно-золотої жили. Ось що про це думає економічний експерт Любомир Шавалюк. Є певні передумови для того, щоб Україна не заплатила. Тому що є такі люди, як пан Коломойський, яким вигідно, щоб Україна ухвалила політичне рішення не платити за своїми боргами, тому що це відштовхне нас від Заходу, від наших партнерів, передусім МВФ, але не тільки. Це дозволить значно легше Коломойському просувати своє питання по поверненню Приватбанку в його власність. І це дозволить, зрештою, Росії от таку ослаблену беззахисну Україну значно легше взяти в оборот. Тож, як ми бачимо, Ігор Коломойський цілком можливо розпочав гру на пониження всієї країни, де на кону стоїть економічна незалежність всієї України. Чи зможе Ігор Валерійович за допомогою своїх медійних та депутатських шісток довести країну до дефолту, покаже дуже недалеке майбутнє. Мене звуть Богдан Буткевич. І це був проєкт журналістських історій в Ютубі без цензури. Спеціально для порталу «Цензор.нет». Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь та поширюйте. Нічого особистого, тільки факти.